Поклик рідної землі в Києві. Великий концерт «Ватан Си-2» кримсько-татарських виконавців нещодавно розпочався. Глядачі побачать на сцені понад 70 артистів та творчих колективів з Криму, Мелітополя, Херсонщини та Києва. Тож зараз на прямому зв'язку з Фрідом Холу наш кореспондент Олег Борисов. Вітаю, Олеже. Розкажи, будь ласка, скільки людей зібралося на концерт та хто з артистів вже встиг потішити глядачів зі сцени? Тарасе, привіт. Офіційно, тепер же точно і офіційно розпочалася найочікуваніша подія цього року «Ватан Си-2» – «Поклик рідної землі». Вже дуже багато людей зібралося, дуже багато людей прийшло, почали, звісно, фотографуватися на фотографуючій локації I Love ATR, яку цього року встановили прямісінько у холі перед входом у центральну залу. Прийшло людей багато, практично усі місця зайняті. Більше того, окрім цього, хочу зауважити і звернути увагу на те, що тут таки собі зробили імпровізований ярмарок, де можна придбати автентичні кримсько-татарські речі, сувеніри і навіть солодощі брендовані з логотипом нашого телеканалу. Більше того, хочу сказати, що ще сьогодні відбудеться аукціон з продажу картин відомого художника. Ну а зараз хочу долучити до нашої розмови Арсена Османова. Він є композитором, співаком та продюсером. Вітаю вас. Здравствуйте. Ну, скажіть для початку, будь ласка, що ви сьогодні підготували, чим порадуєте глядачів? До речі, я хочу зауважити на тому, що Арсена дасть інтерв'ю і біжить швиденько вже гримуватися і перевдягатися. Чи порадуєте? Саголом за предоставленное слово. Эпонгазгичев Саголом. Спасибо за прекрасное предоставленное слово каналу АТР. Отдельная благодарность за приглашение на такого рода концерт. На самом деле огромнейшее удовольствие на такой сцене с такими артистами, с такой общей атмосферой, именно приятной, где находишься, именно в своих родных объятиях. И, конечно же, это громаднейшая заслуга ваша и вашего замечательного канала. Мы благодарим за приглашение. И, конечно же, я, в свою очередь, должен приехать на эту замечательную сцену, спеть новые песни, привести новых молодых артистов, которые споют также новые песни. И, конечно же, подарят нашим близким, родным, дорогим людям настроение и, конечно же, запах Крыма, звук Крыма, веяние Крыма, как хотите это называть, но вот это прекрасное ощущение Крыма мы постараемся передать на сцені. Я сьогодні це питання ставлю кожній людині, у яку я беру інтерв'ю. Що для вас взагалі організація подібних концертів? Маю на увазі для України, для українського суспільства. Дякую. И, конечно же, это в первую очередь, это огромнейший шаг вперед, как культуру, искусство, также и как показать свой народ, замечательную культуру крымско-татарскую, которая очень сильно переплетается с Украиной. И, конечно же, все, что есть, все, что делается, все, что стараемся делать в наших песнях, в нашей культуре, в танцах и в песнях, мы стараемся все связывать именно с культурой Украины, культурой крымских татар, которая здесь сегодня расширяется все больше и больше и говорит о себе, о том, что да, действительно, мы живы, мы идем вперед, и, конечно же, за нами правда. Дякую вам дуже. Відпускаємо вас у роздягальню, готуватися до номеру. Дякую дуже. Арсен Османов, композитор, співак та продюсер, щойно був з нами у прямому ефірі. Я хочу ще додати, що взагалі поклик рідної землі «Ватан Си» проходить у Києві вже вдруге. І усі учасники та організатори мають надію, сподіваються і певні, що наступний «Ватан Си» відбудеться вже і пройде безпосередньо у Криму, в українському Криму. І також додам, що повну версію цього концерту усі глядачі телеканалу АТР спостерігатимуть в ефірі телеканалу на новорічні свята. Тарасе, тобі слово. Продовжую тут працювати для вас. Дякую, Олеже. Я буду насолоджуватися концертом в редакції АТР, а від тебе чекаю смаколиків та кілька автографів артистів.